На монументі комбат, що є частиною меморіального комплексу «Алея Слави» у Запоріжжі, замінили дати війни. Раніше на барельєфі була викарбована дата 1941-1945 роки. Відтепер період Другої світової – 1939-1945. Також на монументі з'явилася назва пам'яті захисників України. А от пам'ятні таблички, розташовані на «Алеї Слави», демонтували. Ухвалено рішення щодо заміни цих дат, які є на самому монументі, і щодо демонтажу цих пам'ятних табличок, які були там дуже багато років на честь людей, які працювали в КДБ та в інших організаціях радянської влади. Тому було ухвалено рішення зняти таблички разом з радянською символікою та виконання декомунізації та засудження комуністичного режиму. І змінити їх на просто чорну табличку без всяких імен, написів та символіки. І замінити дати 41-45 на монументі комбату на дату 39-45, як це прийнято у всьому світі. Вважаю, що це необхідно наразі робити, оскільки ця війна має продовження, так? Фашизм, рашизм, він нікуди не дівся, тому я вважаю, що правильно змінили, та треба пам'ятати саме такі дати. Я обратила увагу, що вбрали от ці таблички героїв. Приклонялись, любили, пам'ятали. Я навіть кілька днів із-за цього переживала, що вбрали. Я проти. У мене отец погиб на війні. Краще, щоб залишалося час от цієї війни, велика честь. Алею бойової слави у Запоріжжі відкрили 9 травня 1965 року, каже завідувач музею історії Запорізького національного університету Володимир Лініков. За його словами, багато людей вважає, що на монументі комбат зображений Олексій Єременко, уродженець села Терсянка Запорізького району. Проте, чи дійсно це так, достеменно невідомо. У нас нема жодного підтвердження, що там зображений саме Олексій Гордієвич Єременко. Треба було увічнити і не просто війну, а саме перемогу Радянського Союзу і лише Радянського Союзу. Хоча це невірно з історичної точки зору, але на той момент була панівна ідеологія, де радянсько-німецька війна у вигляді Великої Вітчизняної була однією з основних компонентів. І наш сьогоднішній супротивник, він продовжує використовувати ті самі наративи і ту саму ідеологію. Звичайно, це треба все прибирати, тому що це місце, по якому ностальгують люди з радянською психологією. На мій погляд, сам монумент комбат треба так само сховати від очей людей. Тобто його треба закрити.